151-й прийняв виклик. Кожен день по 10-15 викликів. Патрульний поліцейський Богдан Кухаренко у минулому міліціонер. 4 роки віддав карному розшуку, потім через конкурс, 3-місячне навчання та детектор брехні пройшов до лав поліцейських. Які запитання? Ну, скажімо так, що всім різні запитання, некомфортні. Ну, наприклад? Ну, наприклад, чи брали ви хабар? От, який розмір був хабаря? Чи вживали ви наркотичні колись речовини? Зараз Богдан – командир роти із майже 40 поліцейських. Переважна більшість із них мала інші професії – касири, банкіри, навіть учені. 86% із вищою освітою. Люди, які прийшли, скажімо так, з вулиці, да, які працювали раніше трошки в інакших сферах, вони швидко опановують ці всі ази. У нас постійно проходять тестування. Якщо врахувати перший день, коли вийшли на службу і зараз, то це небо і земля. Зараз, я думаю, що знаннями вже мало хто поступається. Патрульна поліція – це диво нової України, яку ми всі разом будуємо. Так, були розчарування – це природно. Але найголовніше – у нас є те, що ніхто не може забрати – це честь і чесність. Очищення поліцейських лав від старих заплямованих кадрів стартувало торік у листопаді. Саме тоді запрацював закон про національну поліцію. Звільнено було понад 40% працівників, однак стара система не здається і досі. Міліціонери намагаються поновитися через суди. Тільки в адмінсудах столиці наразі більше 500 справ. Повірте, ці люди не будуть працювати. Повірте, ці люди не працюватимуть у новій національній поліції. Це руйнує всі основи, а те, що у судах не все добре і що шпарини в законах є, то це правда. Шпарин вистачає. Через деякі з них поліції вкрай важко навіть притягнути порушників до відповідальності. Приміром, за чинним законодавством суди можуть скасовувати штрафи через порушення процедури розгляду справи. В адміністративному кодексі сказано, що справа про правопорушення розглядається за місцем його вчинення. Тобто штраф можна виписувати на місці. Однак Конституційний суд тлумачить по-іншому. Каже, на місці вчинення та за місцем вчинення – це різні речі. І розгляд справи може відбуватися винятково в управлінні поліції, а не, наприклад, на дорозі, де сталося порушення. В інтернеті є навіть покрокова інструкція, як оскаржити штраф через суд. Так, ми виписуємо постанову на місці, але вимагають судді, щоб були докази. Предоставте докази, фактичні дані. Так? От ми пишемо про портаж, що я був в моїй присутності такий-то автомобіль, водій такого-то автомобіля, порушив правила дорожнього руху. І вони посилаються на те, що у вас немає фото-відеофіксації. Система фіксації правопорушень запрацює до кінця року, обіцяють у МВС. Однак громадські активісти вважають, це треба було робити одразу після запуску поліції. Так само закрити всі шпарини, які дозволяють уникнути порушникам відповідальності. Адже без цього робота поліцейських може нагадувати сізіфову працю. І якщо далі буде продовжуватися це все ментівське свавілля в судах, в прокурорській галузі, в міліцейських колишніх райвідділках, то, зрозуміло, рано чи пізно це завзяття і запал в нової поліції, він закінчиться. Ну, і вони просто будуть їздити, оформлювати ДТП, затримувати людей, проти яких потрібно відкривати кримінальні справи, передавати цих людей в райвідділки, де працюють старі менти, вже переатестовані, і типу вони нова поліція, а ці будуть за хабарі ці справи закривати і все відмазувати. Голова Нацполіції зізнається, проблем вистачає. Каже, часом у п'яних водіїв більше прав, ніж у поліцейських. Та це лише привід, щоб засукати рукави і боротися. Нельзя розчаруватися. Не можна розчаровуватися, тому що це наша країна, тому що поліція – це хребет внутрішньої безпеки країни. У нас дуже багато завдань і величезна відповідальність. Дар'я Скуратовська, Максим Кондратенко, Антон Куниця, UATV.